Залишилося два дні до закінчення терміну реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. На сьогодні вже зареєстровано майже 4,5 тисячі реєстраційних заявок на зовнішнє тестування з 6 тисяч потенційних абітурієнтів у Тернополі. Також, згідно з рішенням Міносвіти, скорочено термін подачі документів у вищі навчальні заклади. Справді, терміни подачі документів є обмеженими, це буквально до 3 тижнів. Причиною такого скорочення є те, що в нас зовнішнє незалежне оцінювання, зокрема додаткова сесія, триватиме до 3 липня. Тоді ще потрібен певний період часу для того, щоб отримати результати. Це одна із причин. Друга причина – це та, що практично подача документів триватиме буквально декілька хвилин, адже це буде електронна подача документів. Вступна кампанія, тобто подача документів вище навчальні заклади, розпочинається 11 липня і триватиме до 31 липня, але є окремі категорії, які будуть складати ще вступні іспити, так звані творчі іспити. Ну і там подача документів триватиме до 24 липня, і далі будуть проводитися ці вступні іспити. Окремим учасникам тестування відмовлено в зв'язку з тим, що вони або неправильно, або не всі документи подали, неправильно було оформлені, то вони мають час це відновити. Зокрема, відповідно до нормативних документів, з 5 березня до 18 березня можна перереєструватися і таким чином встигнути оформити свою заявку на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні.